У Тернополі в Домі печалі рідні, друзі, знайомі та бойові побратими зібралися, щоб попрощатися з 30-річним Олександром Данилюком. Він загинув 6 серпня на Донеччині. Смерть вирвала з наших рядів справжнього патріота і громадянина, мужнього і рішучого бійця, головного сержанта 2-го стрілецького взводу, стрілецької роти, 2-го стрілецького батальйону військової частини 3002, старшого сержанта Данилюка Олександра. Поблизу населеного пункту Ворожайне отримав поранення несумісне з життям. Офіцерка Нацгвардії Надія, каже, була знайома з Олександром. Сьогодні нам такий день нагадує ще раз важкість здобуття нашої перемоги. Була знайома з Олександром, знайома з його сім'єю, з його дружиною, ми навчалися разом. Надзвичайно світла, добра людина. Тобто справжній чоловік, справжній воїн. На захист України Олександр став ще в 2013 році, каже його мама Зоя Рочняк. Пішов сам, ми навіть не знали, йому вже 21 рік почти був, він пішов сам на воєнкомат і пішов сам, записався в 13-му році до армії. А в 14-му році ми попав в полон, в червні місяці ми за ним їздили, помогли донецькі люди, дякуємо їм за те. Пройшов хрещення разом з Петльованим, який тут рядишком похований, вони разом загинули. Олександр, як головний сержант взводу, переживав за своїх побратимів, каже його відчим, також військовослужбовець ЗСУ Дмитро Рочняк. Саша – це мій прийомний син, я його відчим, але в нас не було такого, щоб він мене так називав, бо я його називав пасинком. Він завжди для мене був син. Саша був дуже мила дитина, хоробрий, мужній. Хоч і я військовий, але він не любив ділитися. Він, по-перше, шкодував свою маму, щоб вона поменше знала. Я знаю, що вони були на Авдіївському напрямку. Це нульовий варіант. Багато обстрілів було, багато їх крили. Але він якось виходив і людей виводив, так що в них у взводі втрат не було. Помагайте Збройним силам, чим можете. Копійкою, працею, підтримкою, добрим словом. Ми зараз цього дуже потребуємо. Поховали Олександра на Алеї Слави на Миколаївському кладовищі. Захисника залишилися дружина, син, батьки та сестри. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.